справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» і я її ведуча Ясніцька Леся. 17 листопада – це особливий день для студентів усього світу, адже це Міжнародний день студента. Тож бажаємо легкого навчання, нових відкриттів і досягнень. А якою буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині – слухаємо тернополян. Хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликий сніг та мокрий. Вдень невеликі опади. Слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вночі та вранці туман. Температура повітря. Вночі 3-8 градусів морозу. Вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Хмарна погода з проясненнями. Ночі невеликий сніг та мокрий сніг. День невеликі опади. Слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі 6-8 градусів морозу. День від 0 до 2 градусів тепла. Передаю привіт своїм рідним, бабусі, дідусеві, мамі та татові. На вулицях міста холодно і вітряно. Я ж бажаю, щоб ваші серця люті морози оминали, а панували в них лише тепло і затишок. Зустрінемося на вулицях міста і на каналі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.